Повертаємо знову до України. Головні пристрасті у Раді цього тижня вирували довкола виборів до місцевих рад. Вони відбудуться вже невідворотньо 31 жовтня, у час, коли партія регіонів, до речі, матиме максимальний виборчий потенціал. Останнє опитування Інституту Горшеніна виявило значний приріст як особистого рейтингу Віктора Януковича, так і партії регіонів загалом. Йдеться про рекордну за всю історію партії цифру у 38%. От якби вибори до парламенту відбулися сьогодні, регіоналам взагалі, до речі, можна було б відмовитись від союзників по коаліції. Але місцеві вибори – найменш важливе завдання для регіоналів. Попередні відбувалися за значно меншого впливу партії Януковича. Нині фактично мовиться про тотальну зміну керівників від голови села до міст-мільйонників. Мало того, владу мінятимуть і за новими правилами. Новоспечений закон передбачає, тепер далеко не всі охочі піти у мери, і депутати зможуть це зробити. Перепона на їх шляху перша – висувати кандидатів у депутати усіх рівнів мають право лише партійні осередки. І важлива деталь – зареєстровані більше року тому. Найсильніше ця норма б'є по нових політсилах Арсенія Яценюка та Сергія Тегибка. Обійти вони її зможуть, наприклад, об'єднанням із дрібними, але давніми партіями, та зусиль для цього докласти треба дуже чимало. Перепона друга на їх шляху – на вибори не пустять імені партійні блоки. Тобто гучні імена Тимошенко, скажімо, чи Литвина уже не допоможуть. У даному разі вам доведеться обирати між Батьківщиною та Народною партією. Таких прикладів можна навести ще багато. Звісно, якщо вони мають на місці зареєстровану більше року тому партійну ланку.